Ваш новорічний стіл цього року подорожчає на чверть. З кінця грудня вгору підуть ціни на яйця, м'ясо, печериці, фрукти та алкоголь. Перші подорожчають найбільше. На 30% у магазинах – плюс 3 гривні до десятка. В половину домашні. М'ясо у супермаркетах додасть 5%. 20% на ринку. Традиційно перед святами подорожчають огірки, помідори та печериці. Наскільки – залежатиме від попиту, кажуть експерти. Єдине, що буде в цього року в порівнянні з минулим – це дешевше, це будуть овочі. Справа в тому, що цього року дуже хороший врожай овочів, і той самий борщовий набір, який використовується в певних салатах. Відповідно, він буде дешевшим і дешевшим в рази у порівнянні з минулим роком, навіть перед новорічними святами, оскільки минулого року ціни були дуже високі.